Садиба Даховських в селі Леськове, що на Уманщині, попри занедбаний вигляд і потребу в реконструкції, вражає всіх, хто тут побував. У буремні роки 20-го століття на її території розташовували санаторій, госпіталь, літній табір, згодом складські приміщення. Замок перебуває на балансі Міністерства оборони України, а на території маєтку діє військова частина. Власне, військові охороняють об'єкт та пропускають екскурсантів тільки за спеціальними перепустками. Нині триває робота щодо включення садиби до програми президента «Велика реставрація». З основних робіт, які потрібно провести, це перш за все укріпити несучі конструкції. Палац зовні такий красивий, але на ньому зруйнований дах, він вже кілька десятків років без даху, і всередині пішли тріщини між несучими стінами, там є тріщини по 20-30 сантиметрів. По-друге, дуже важливе значення має зберегти його автентичність.